Канцлер Німеччини Олаф Шольц анонсував, що країна в найближчі тижні відправить Києву новітню зброю. Берлін також може взяти на себе відповідальність щодо забезпечення України окремими видами озброєння, зазначив канцлер. Німеччина буде підтримувати оборону України стільки, скільки буде потрібно. У найближчі тижні Берлін відправить Києву новітню зброю, сказав Шольц. За словами канцлера, крім відправки в Україну радіолокаційних систем і безпілотників, Німеччина може взяти на себе особливу відповідальність у плані нарощування потенціалу артилерії і сучасних систем протиповітряної оборони України.